Розділ четвертий гіпотеза ефективного ринку. Відмова від прав Джей Кей Ролінг стежить за тобою, вічно чагаючи в порожнечі поміж світами, від автора. Як дехто зауважив, канон видається непослідовним у встановленні купівальної спроможності Галеона. Я зупинився на одному значенні, якого й дотримуюся п'ять фунтів стерлінгів за галеон не в'яжеться з сімома галеонами за чарівну паличку і дітьми, що доношують палички своїх старших братів і сестер. Світове панування як недоладно звучить. Я волію називати це світовою оптимізацією. Купи золотих галеонів. стовпчики срібних сербиків, стоси бронзових кнатів. Гаррі стояв і, роззявивши рота, витріщався на родинне сховище. Він мав стільки питань, що не знав, з чого саме почати. Одразу за дверима до сховища за ним спостерігала професорка Макгонагелл. Вона нібито недбало спиралася на стіну, проте очі пильнували. Що ж, її можна було зрозуміти. Опинитися навпроти величезної купи золота це ж просто кліше для випробування характеру. Ці монети із щирого металу. Нарешті здобувся Гаррі. «Що?» Прошипів гоблін грипхук, що чекав біля дверей. Ви берете під сумнів чесність Грінгоцу, містере Поттер Еванс Верес. Н ні, неуважливо відповів Гаррі. Зовсім ні. Вибачте, сере, якщо я мимохід надав своїм словам хибного значення. Річ у тім, що я уявлення не маю, як працює ваша фінансова система. Я питаю, чи галеони загалом виготовляються із щирого золота. Звісно. Запевнив Грипхук, Карбувати монети може будь-хто, чи їх випускає монополія, що в такий спосіб отримує сеньораж. Що? відгукнулася професорка Магонекел. Грибхук усміхнувся, продемонструвавши гострі зуби. Лише дурні повірять не гоблінські монеті. Інакше кажучи, промовив Гаррі, монети не мають коштувати більше, ніж метал, із якого їх зроблено. Грибхук витріщився на Гаррі. Професорка Макгонаґел мала приголомшений вигляд Маю на увазі, припустімо, я прийду сюди з тонною срібла. Чи отримаю я з неї тонну серпиків? За плату, містер Поттер Еванс Верес. Гоблін розглядав його блискучими очима. За певну плату. Ей, цікаво, звідки у вас візьметься тона срібла? Я запитував гіпотетично, пояснив Гаррі, принаймні поки що. Тож яку частку від загальної ваги ви стягнете для оплати? Грипхук пильно подивився на нього. Я маю порадитися з керівництвом. Скажіть на мання, я не вважатиму це офіційною відповіддю Крінкотсу. Двадцята частина металу з лишком оплатить карбування. Гаррі кивнув. Красно дякую, містер Грибхук». Отже чаклунська економіка не лише майже цілковито відокремлена від Маклівської. Тут ще ніхто ніколи не чув про валютний арбітраж. Більша Маклівська економіка має мінливий діапазон ціни золота та срібла. То щоразу, коли маклівський коефіцієнт золота до срібла перевищував би 5% ваги 17 серпиків до ваги одного галеона, золото чи срібло мало б витікати з чаклунської економіки, доки підтримування курсу обміну стало б неможливим, взяти тонну срібла, поміняти на серпики, поміняти серпики на галеони, забрати золото до Маклівського світу, поміняти на більше срібла, ніж було спершу. І повторити. Здається, маклівський курс золота до срібла приблизно 50 до 1. Гаррі був певен, що аж ніяк не 17. і скидалося на те, що срібні монети справді менші за золоті. З другого боку Гаррі перебував у банку, що буквально зберігав гроші в наповнених золотом сховищах. Що їх вартували дракони, куди потрібно приходити і брати монети щоразу, коли заманеться їх витратити. Цілком можливо, що витончені деталі зменшення неефективності ринку через арбітраж були для них незбагненними. Він уже хотів би висловити кілька дошкульних зауваг про неоковирність чаклунської фінансової системи. Тільки от найсумніше, що їхній метод, мабуть, кращий. Втім. Один компетентний інвестиційний менеджер, ймовірно, зміг би заволодіти всім чаклунським світом за тиждень. Гаррі зберіг цю думку на випадок, якщо в нього колись закінчаться гроші, чи трапиться вільний тиждень. А тим часом гігантських куб золота у сховищі Поттерів мало б вистачити для його короткотермінових потреб. Гаррі подався вперед і почав підбирати золоті монети однією рукою. Та складати їх до іншої. Коли він набрав двадцять, професорка Макгонегелка хикнула Гадаю, цього задосить для шкільного приладдя, містере Поттер. Гм? озвався Гаррі, замислившись про інше. Заждіть, я виконую розрахунок фермі. Виконуєте що? дещо стривожено уточнила Макгонеґел. Це математична штука, названа на честь Енріко Фермі. Спосіб швидко подумки підрахувати приблизні числа. Двадцять золотих галеонів важили, мабуть, одну десяту кілограма, а золото, начебто, коштувало десять тисяч британських фунтів за кілограм. Отже, галеон коштує майже п'ятдесят фунтів. Одна купа золота видається складається з шістдесяти монет заввишки і двадцять за вширшки в обох вимірах основи. Купи були пірамідальними. Отже, це приблизно третина куба, орієнтовно вісім тисяч галеонів у кожній купі, яких тут було десь п'ять такого розміру сорок тисяч галеонів або два мільйони фунтів стерлінгів. Непогано. Гаррі посміхнувся з певним зловісним задоволенням. Прикро, що він щойно відкрив дивовижний новий світ магії і не мав часу на дослідження дивовижного нового світу багатіїв, що за оцінкою фермі. Було б десь у мільярд разів менш цікавим. Хай там як, я більше не маю косити газон заради одного нікчемного фунта. А Гаррі відвернувся від величезної купи грошей. Перепрошую, що питаю, професор Магонекел. Проте, наскільки мені відомо, моїм батькам було менш як 30 років, коли вони загинули. Це звичайна кількість грошей для молодої пари в Чаклунському світі. Якщо так. То чашка чаю коштує лебонь, п'ять тисяч фунтів. Перше правило економіки не можна їсти гроші. Професорка Макгонаґел заперечливо похитала головою. Ваш батько був останнім спадкоємцем давнього роду, містере Поттере, тож, ймовірно, відьма завагалася. Частина золота може бути від нагород, завідомо кого, обіцяних його вби... М. -м, -м тобто будь кому, хто його переможе. Чи, можливо, ці гроші ще не зібрано, я не впевнена. Цікаво, повільно мовив Гаррі. Тобто дещо з цього у певному сенсі справді моє, тобто зароблене мною? Нібито можливо, навіть якщо я не пам'ятаю цієї події. Пальці Гаррі стукотіли по штанині, це зменшує почуття провини від того, що я витрачу малесеньку частинку. Без паніки, професор Магонеґел, містере Поттере, ви неповнолітній, тому вам буде дозволено знімати лише обґрунтовані суми для та я сама обґрунтованість я цілком підтримую фінансову обачність і розумію необхідність самоконтролю, жодної імпульсивної витрати. До речі, дорогою сюди я бачив кілька речей, що можуть слугувати чудовим прикладом розсудливого дорослого надбання. Гаррі і професорка Макгонегел дивилися одне на одного, застигнувши в мовчазному змаганні з витріщання. Які, наприклад, зрештою здалася Макгонеґел, валізи, місткість яких перевищує їхні розміри? Обличчя Магонеґел посуворішало. Вони дуже дорогі, містере Поттере. Так, проте почав аргументувати він. Я певен, що захочу таку, коли стану дорослим, і я спроможний заплатити за неї. За логікою, придбати її зараз настільки ж доцільно, як і пізніше, і можна буде почати користуватися нею відразу. Це ж ті самі гроші, чи не так? Тобто я захочу надійну валізу з купою місця всередині, доволі якісну, щоб пізніше не довелося купувати кращу. Сповнений надії голос Гаррі затих. Професорка Макгонагел не відводила очей. Що ж ви збираєтеся зберігати в такій валізі, містере Поттере? Книжки. Звісно ж, зітхнула вона. Вам варто було сказати значно раніше, що існує такий магічний предмет, і що я маю змогу за нього заплатити. Тепер ми з батьком витратимо наступні два дні на несамовиту біганину по всіх книгарнях з уживаними книжками. Шукаючи старі підручники, щоб я міг узяти з собою до Гогвардсу пристойну наукову бібліотеку і, можливо, невелику колекцію наукової фантастики, якщо вдасться назбирати щось згідне з розпродажів. Чи навіть краще. Я зроблю угоду трохи приємнішою для вас, гаразд? Лише дозвольте мені купити містере Поттере. Ви вважаєте, що можете підкупити мене? Що? Ні, я не про те. Маю на увазі, що Гогворс може залишити деякі з книжок, що я принесу, якщо ви вважатимете, що якісь із них будуть доречним доповненням для вашої бібліотеки. Я збираюся купити їх дешево, і я просто хочу мати їх під рукою. Це нормально, підкуповувати людей книжками, чи не так? Це родинна традиція, е, саме так. Тіло професорки Макгонегел ніби осіло, плечі під чорною мантією поникли. Хоч як мені цього хочеться, та не можу заперечити, що в ваших словах є сенс. Я дозволю вам взяти додаткові сто галеонів, містере Поттере. Вона знову зітхнула. Я знаю, що пошкодую про це, проте однаково це роблю. Оце так запал, а капшучок із мокової шкіри це те, що я думаю? Він не настільки місткий, як валіза сказала вона з очевидною нехіттю. Проте такий капшучок із виймальними чарами і невиявними чарами подовження може вміщати чимало речей, доки їх не викличе той, хто їх туди поклав. А, так, він мені теж, безперечно, потрібен. Це буде ніби поясна суперсумка неперевершеної крутости, як пасок інструментів Бетмена. Можна забути про мій швейцарський ніж і носити із собою повний набір інструментів. Чи книжки? Я міг би завжди мати при собі три найпотрібніші книжки з тих, що наразі читаю, і легко діставати їх будь де Мені не доведеться марнувати більше жодної хвилини життя. Що скажете, професорко Макгонекел? Це ж заради того, щоб діти читали найшляхетніший із можливих мотивів. Гатаю, ви можете взяти ще десять галеонів. Грипхук підтримав Гаррі поглядом, сповненим неприхованою поваги. А може, навіть щирого захвату. І трохи грошей на витрати, як ви вже згадували, пригадую, що я бачив кілька речей, які я б хотів зберігати в цьому капшучку. Не перехоплюйте через край, містере Поттере. Але ж, професорко Магонегел, нащо псувати мені свято? Безперечно, це щасливий день, коли я вперше дізнався про всякі чаклунські штуки. Навіщо виконувати роль буркутливої дорослої, коли натомість можна усміхнутися. І згадати власне невинне дитинство, поглянути на вираз насолоди на моєму юному обличчі, доки я купуватиму декілька іграшок за незначну частку багатства, що його я заробив, перемігши найжахливішого з відомих чарівників Британії. Не те, щоб я вас звинувачував у невдячності чи щось таке, а втім, що таке декілька іграшок супроти цього? Ви. прогарчала професорка Макгонекел. Обличчя її було таким грізним і жахливим, що Гаррі пискнув, відступив на крок і з гучним зеленчанням розтягнувся на купі грошей, збивши сто з золотих монет. Грибко зітхнув і прикрив обличчя долонею Я зробила б велику послугу Чаклунській Британії, містере Поттер, якби залишила вас замкненим у цьому сховищі. Вони пішли без жодного додаткового клопоту.